Козацьке коріння. У новоукраїнці на Кіровоградщині спецпризначенець у відставці навчає місцевих дітей козацькому двобою. Що це за вид бойового мистецтва та чим він так приваблює підлітків, дізнавалась наша знімальна група. Що ми починаємо? Ми зустрічаємо з поваги один одного, б'ємо ладошками. Це показує, що мій спарринг-партнер готовий, і я готовий. Ми зараз не суперники. Суперники у нас на змаганнях. Ми спарринг-партнери. Направо, о, зайшли. Допустити. Все, привели партнера. Підняли. І так ми працюємо. Це бали. Бросок там 2 бали. Так виглядає поєдинок з козацького двобою. Складається це єдиноборство з 3 частин борнів. Перемагає той, хто набирає найбільше балів за удари, захвати та китки. Ми займаємося боксами, як займалися наші предки-козаки. Змінилося зал. Раніше наші предки займалися на голій землі, в чистому полі. Сам козацький двобій оснований на декількох бойових мистецтвах, як спас, бойовий гопак. Розпочинається тренування розминкою та відпрацюванням елементів. А далі захвати та китки. Цей гурток Сергій відкрив після своєї перемоги у чемпіонаті України з козацького двобою 5 років тому. Перерву у заняттях довелось робити після повномасштабного вторгнення. Чоловік майже рік захищав країну. Звільнився в запас, бо сам виховує 6-річну донечку. Прислали тобі посилочку, там школи, а там листи дітей. І саме складно було це читати, мабуть, листи від діток. Коли тебе чекають, там, теплі слова і так далі. Да, підщімило трошки. Давало таку надію, що не зря те, що ти робиш, це просто проходить не зря. Нині Сергій також викладає у місцевій школі фізичну культуру та захист вітчизни, а в спортшколі веде секцію. Які ми бойові мистецтва за мене вчали, це в першу чергу для самозахисту. Змагання – це особистий розвиток, це як кар'єрний рост. Але саме головне – це повинно бути захист себе і своїх близьких. Якщо можливість така є, наприклад, не починати бій, то краще його не починати. Учні Сергія кажуть, тренер для них – приклад мужності та мудрості. Він мені дуже сильно допоміг. У мене навіть мені загинув батько. Він мене підтримав зі сторони батька. Він мене, по суті, замінив його трішки. Він мене вислухав, підтримав. Це вже як смисл мого життя. Я тут уже 3-й рік скоро буду навчатися, я без нього ніяк. Я тут кожне тренування не пропускаю. Пішов в нашу країну захищати, це взагалі повага прям від усього серця. І така взаємоповага дає свої результати. Нині Сергій готує своїх вихованців до участі в всеукраїнських змаганнях. У мене багато годин в школі, і плюс своя робота вдома, виховання, дочки. І буває, приходжу дуже-дуже-дуже стомлений. Ну і от їхні шутки, там, їхня підтримка. Та, під кінець тренування я вже заряджаюся по повній. Коли ти підтримуєш дітей, вони автоматично підтримують тебе. З вірою перемогу з Кіровоградщини. Олена Бринза, Василь Звягін. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.